Зараз ми знаходимося перед КПП Сумського кадетського корпусу імені Івана Герасимовича Харитоненка. І тут триває звичайне життя звичайного українського міста. А за дверима цього КПП – життя кадета, життя за військовим розпорядком. Юнаки зовсім молодому віці обрали для себе кар'єру військового. У Сумському кадетському корпусі імені Харитоненка наприкінці лютого – традиційний день відкритих дверей. Будь-хто цього дня може прийти до цього навчального закладу, аби на власні очі побачити, яке воно життя кадета. Часу не так багато. Вже з 1 квітня у цьому навчальному закладі розпочинається прийом документів. Наскільки це добре, що люди хочуть, щоб їхні діти навчалися у вашому навчальному закладі? Так, уже традиційно склалося, що остання субота лютого ми проводимо день відкритих дверей. І, безумовно, приємно те, що люди відкликаються, приїжджають. Це є для нас така певна оцінка, підтверджує те, що молодь у нас правильно виховується, в більшій мірі, що патріотично налаштована і вибирає саме заклад з військовим спрямуванням і визначає свою подальшу долю, тобто зв'язує свою майбутнє тільки з захистом нашої держави. Скільки хлопців зараз навчається в кадетському корпусі і скільки ви будете набирати цього року? На сьогоднішній час у нас навчається 500 чоловік і в залежності від того, скільки ми випустимо, то і відповідно і будемо набирати. Ну це десь цифра, так, де-то до 200 чоловік будемо набирати в цьому році. Починаючи саме з сьогоднішнього дня відкритих дверей, будуть їм оголошені основні вимоги, як себе готувати. По-перше, до вступу потрібно звернути увагу на те, що є розпорядок дня, це та проблема, з якою вони стикаються, по-перше. По-друге, фізичне навантаження, колектив чоловічий, більше 100 чоловік, їхніх однолітків, то це є теж невеличким бар'єром, але це місяць-два, ну кому трошки більше, 3 місяці, а то і півроку, але всі звикають до умов. Тобто і офіцери допомагають, і практичний психолог, ну і вчителі. Наскільки от є перспектива отримати гарну вже військову освіту в подальшому після випуску з кадетського корпусу? Безумовно, перспектива є, тому що за 8 випусків ми бачимо, що переважна більшість наших випускників йдуть вступати до закладів силових структур. Це майже 70%. І саме якраз навчання в цьому закладі є перший такий ступінь для підготовки. Вони набувають певних знань, певних навичок. І вже як по завершенню нашого закладу вони вже майже курсанти першого курсу. Кадет Микола Гонтар, другокурсник, сьогодні заступив у наряд помічником чергового. Згадує, колись і він саме так обрав Сумський кадетський корпус для навчання. Мені ще з маличку подобалась дисципліна. Моя мрія стати військовим, і тому я вибрав цей прекрасний заклад. Я прийшов сюди, в мене зразу були такий дух, аж захоплювало. Мені тут дуже сподобалось з першого погляду. Якщо ти любиш дисципліну, якщо ти хочеш далі бути військовим, тобі це взагалі не буде складно. Угу. Ну, а якщо от уже уявити, що завтра вже випуск, то куди далі? Взагалі-то хочу в Одесу. Я хочу саме на десантні війська. Кадетський корпус як перший крок до військової кар'єри. Тут вже з перших років навчання юнаки вмотивовано обирають для себе шлях захисника вітчизни. Так, я приходив на день відкритих дверей, мені дуже сподобалося, побачив, як хлопці тут навчаються, тут гарна дисципліна. Що було найважче і які зараз відчуття? Найважче це було поступити, здати екзамени, а я коли поступив, стало намного легше навчатися, відчуття зараз, як мужній став, вирос. А потім, які в тебе мрії? Я мрію піти на поліцейського, на оперативного робітника. В МВД в Харківський університет. Так, я задоволений. Я відчув від своїх друзів минулих, ті, що навчались в моїй школі, що вони тут навчаються, і їм дуже сподобалось. Подобається форма ця, навчання, дисципліна, воєнний заклад цей. А як змінилось взагалі там з батьками? Батьки підтримують твої? Так, підтримують. Вони дуже задоволені мною. А далі, мені теж це подобається. Ну, я бажаю дочитися до 4-го курсу, далі піти в Київ в Нацгвардію.
Головна мета щорічних відкритих зустрічей – запросити молодь на навчання до ліцею. Тому для гостей обов'язково проводять екскурсії. У зразково оснащені сучасним обладнанням навчальні аудиторії, кадетську їдальню, спортивні зали і розташування рот. Аби показати зсередини, яке воно життя кадета, і мотивувати юнаків до вступу на навчання до Сумського кадетського корпусу. Військовий гард, чоловіча дружба та відповідальність. І незмінне – душу Богові, серце дамі, життя вітчизні, честь нікому. Кадетські правила стають правилами життя для наших синів, говорять мами кадетів. Чи задоволені ви тим, що діти от ваші виховувалися в цих стінах? Рішення, як мій старший син сказав, коли ми прийшли першого разу сюди, він сказав, що він прийняв сам для себе, як чоловік, що він повинен знати все, про мало того, про військову службу, а ще він повинен знати, як повинен себе вести чоловік. А що стосується меншого сина, то менший син сказав, що будуть так, як і старший. І вони прислухались до моєї думки, до думки свого батька. Тому вирішили саме в цей ліцей поступати. Діти змінилися, старший син змінився, він поступив після 9 класу у 10 році. Сам для себе він змінився. Тому зараз він у мене військовий, знаходиться в Червонограді, є командиром роти. Я пишаюся своєю дитиною і надіюся, що моя менша дитина теж буде приміром для своїх дітей, їм буде що своїм дітям розказати. Переживали ви, що тут от постійно військова дисципліна і десь в чомусь вони, може, чогось обділені? Кожна мама про це переживає. Але дивлячись на результат, то я можу тільки гордитись цим. І вважаю, що так, дітям дійсно важко, але важче тут їм знаходитись в одному колективі, чим там на вулиці. Важче знаходитись тут, вчити уроки після 22, коли вони щось не вспівають. Але вони намагаються вивчати свої уроки для того, щоб суботу, неділю побачити маму, побачити бабусю, приїхати додому, поспілкуватися з батьком. Мені здається, що більше офіцерам важко з нашими дітьми, тому що офіцер знаходиться з ними цілодобово. Він повинен приймати рішення ті, які ми приймаємо рішення як батьки вдома. Тому дай Бог здоров'я кожному офіцеру в цьому ліцеї, які вкладають душу в наших хлопців. І результат – це те, що наші діти є переможцями і на олімпіадах, є військовими добрими, про них дуже добрі відклики. Тому я вважаю, що офіцери тут прикладають максимум зусиль, заміняють і батька, і матір. Юнаки, що вперше в стінах військового ліцею, помітно дещо приголомшені. І аурою славетної історії навчального закладу, і підтягнутим виглядом однолітків у кадетській формі. Спеціально провокуємо їх запитаннями про труднощі кадетського життя за жорстким військовим розпорядком. Однак хлопці нам трапились теж мотивовані, бо труднощі усвідомлюють, але твердо налаштовані і самим стати частиною цього колективу. Я приїхав з міста Білополя, хочу поступити сюди. Да. А що подобається? От перше, що зайшов, сподобалось вже щось? Здання, атмосфера, вот да. Віжу Діму іменно в этом образе военного, вот, защитника какого-то. Ну, во всяком случае, даже если не состоится карьера военного, это поможет ему дисциплину подтянуть, там, знания какие-то. Я знаю много хороших отзывов об этом учебном заведении, так сказать. Так что хотелось бы, чтобы оно все получилось. Это ваше решение, чи Дима, да? Общее. Угу. Хочу поступить до кадетского корпуса. Угу. А что тебя тут приваблює? Ну, дисциплина там. Підтримуєте рішення сина? Да, конечно, поддерживаю. Мне нравится это учебное заведение, о нем очень много хороших отзывов. И дети, даже которые принимают решение поступать не в военные вузы, то они имеют преимущество перед другими детьми, которые поступают в другие учебные заведения. Но это хорошо. Как вы думаете, справится сын? Я надеюсь, что да. Військова дисципліна, цей режим, посилені військові тренування і дуже багато спортивних занять. Ти готовий до цього? Ну так, да, я хожу на спорт. Угу. Чим займаєшся? Ну, на байдарки хожу. Чому такий вибір? Що ти хочеш тут почути? Чи плануєш ти стати військовим? Так, да, я планую стати військовим, хочу на ВДВ, либо на льотчика. Ну, хочу захищати Україну. Угу. І з дитинства люблю військову тему, у мене дуже багато книжок на військову тему. Хочу військовим стати. Що сподобалося з перших хвилин, коли ти сюди зайшов? Вже є якісь враження? Так, да, пушки. Дуже люблю оружие, пушки. Ти не лякає те, що тут постійно треба жити за військовим розпорядком? Ну, в якомусь плані так. Але, ну, дисципліна повинна бути. Ну, це його рішення, підтримую. Йому хочеться, хай попробує.
змагань. Це дисципліна для хлопця, я вважаю, це непогано. Рішення про створення державного ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою кадетського корпусу імені Харитоненка було ухвалене в березні 2007 року. Відтоді, говорить незмінний начальник кадетського корпусу, учасник бойових дій в Афганістані генерал-майор Юрій Свідлов, більше тисячі їх випускників прославили свій навчальний заклад досягненнями у навчанні, мужністю та самовідданістю в захисті України. І це гордість Сумського кадетського корпусу, одного із найстаріших і одного з найкращих навчальних закладів для юнаків в Україні. Ми теж мотивовані, бо для нас це вже дійсна справа нашого життя. Коли я їхав в корпус на службу, зустрів дружину нашого офіцера, яка прямувала разом з сином на День відкритих дверей. Син бажає, хоче навчатись, брати приклад з батька. Ми пишаємося нашими вихованцями. Я думаю, що настав час сказати, що вже і країна їм пишається. 208 вихованців виконують і виконали обов'язок в зоні бойових дій. 80% тих, хто закінчив заклад, вони сьогодні навчаються в закладах силових структур. Особливо. Багато в Державній прикордонній службі, в Національній академії в місті Хмельницькому, в Академії Національної гвардії в місті Харкові, в Академії сухопутних військ. Тобто такі спеціальності, які дійсно на сьогоднішній день забезпечують захист нашої України. Тому ми дуже раді, ми всіх зустрінемо, відповімо на всі запитання. Покажемо все, що у нас є. Буде можливість поспілкуватись з нашими вихованцями. І я думаю, що ті, хто прийме рішення сюди вступати, вони зроблять правильний вибір. Щодня поряд із кадетами, щодня свій власний приклад відданості справі виховання молодого покоління, українських юнаків, військовій честі і обов'язку. Захисники України є і серед офіцерів-вихователів. Закінчив начальний заклад славетні стіни в 1997 році. Ще тоді був інститут артилерії, двічі червоного прапора імені Михайла Васильовича Фрунзе. Після закінчення проходив службу в Криму в військових частинах. На момент захоплення був помічником начальника штабу військових військових частин, яка розташовувалась в місті Крим. Це артилерійська бригада була. Потім проходив службу з 2014 року по 2015 командиром батареї артилерійської в зоні АТО сектор М. З 15 по 16 рік був командиром протитанкового дивізіону. На даний час старший офіцер, практичний психолог Державного ліцею з посилу військової фізичної підготовки, кадетський корпус імені Івана Герасовича Харитоненка. Ви з великою пошаною говорите ці всі слова. Сьогодні ви виховуєте дітей молодих, да, які обрали собі військову кар'єру. Наскільки то ви відчуваєте відповідальність і повагу до них за їх вибір сьогодні? Я їм дуже вдячний за їх вибір. Ми вкладемо всі свої зусилля, всі свої навички, щоб з них виросли достойні захисники нашої держави. Тому Україна повинна бути самостійною, вільною, красивою державою. Вони приходять сюди такими звичайними дітьми, а виходять уже на випускному. Коли на них дивишся, це взагалі шикарно, які вони і фізично розвинуті, і дуже такі речі говорять, дуже важливі, як дорослі вже люди. Чи дійсно цьому сприяє саме виховання у цих стінах історичних? Я думаю, що в цих стінах заложено сам дух виховання дітей, тому що не даром було вибрано це місце. І ще нашими кращими людьми, які засновували Сум, це Іваном Рясовичем Харитоненком, його сином. Я думаю, що, як кажуть, без прошлого не буде майбутнього, і все закладається з покоління в покоління. І з кожним роком наші діти, дивишся, це майже другий курс, я їх повню першим курсом, з кожним роком мужніють. Якщо поставити учня, наприклад, 11 класу від нашого кадета, випускника, це дуже велика різниця по вихованню, по знанню і навіть по самій поведінці, в громадських місцях, і навчанні, і в любові до батьківщини.
Поки що юнаки, які шукають свій власний життєвий шлях і в складні часи відстоювання своєї держави, обирають військовий ліцей. У багатьох уже горять очі за власне доросле рішення. І саме такі хлопці здолають труднощі вступних іспитів, до яких входить і випробування на фізичну витривалість, виконання нормативів сільспідготовки. І вже з 1 вересня вдягнуть омріяну кадетську форму, щоб гордо нести звання кадета Сумського кадетського корпусу імені Харитоненка, продовжуючи його майже 120-річну історію.